одномісячна дитина захворіла на коронавірус у Новоукраїнському районі. Її лікують у госпітальній базі. Також за минулу добу COVID-19 підтвердили ще у трьох дітей – 7, 14, 17 років. Наразі в області на коронавірус хворіє 43 дитини. Дитина переведена до госпітальної бази, отримує лікування у закладі охорони здоров'я, під наглядом лікаря знаходиться. На сьогодні стан її середньої важкості. Зі слів мами, дитина почуває себе нормально. Ми відразу почали проводити і підрозслідування, і було встановлено, що напередодні днів за 10 до цього, 7-10 днів, у них легкою формою гостро-респіраторної вірусної інфекції хворів батько. Автівку за майже 700 тисяч гривень хоче придбати Знам'янська міська рада. Відповідний тендер створили на сайті Держзакупівель Прозоро. У планах придбати Mitsubishi Outlander. За словами міського голови Володимира Сокирко, автівкою користуватимуться працівники апарату. Також кросовер необхідний для потреб громади. Це один із найдешевших автомобілів, які змогли. Шкода дорожча оказалася, да, її немає в наліччі. Рено немає в наліччі, так. Да. От показався тільки отакі. От, але там зараз ще йдуть ці консультації, тому об'явили, от, але я не знаю, чи довели його просто до кінця. Депутати проголосували для того, щоб замінити автомобіль, тому що у нас Славута. Славута не може проїхати ні там, ні там. І це машина для громади, тут повністю. І для у нас невелика громада така, от, тому це і для працівників, і для депутатів, і особливо для НУСТ територіального центру. Без води п'ятий день мешканці низки будинків по вулиці Михайлівська у Кропивницькому. Причина наразі невідома. Працівники водоканалу провели обстеження. Втім, пориву не знайшли. Кажуть, витік води може бути в одному із дворів будинку. Чергова наша служба перевірила всю запірну арматуру. Знаходиться вся запірна арматура на квартальному водопроводі в робочому стані. Обстежили на предмет скритого витоку мережі по вулиці. Нічого не виявлено. Частину дворів, там, де люди були вдома, обстежили, теж нічого нема. Може бути причина якась, десь може є скос порив скритих дворів в тих будинках, кого не було вдома. Реконструкцію старої козацької вежі завершують на території Попельнастівської громади, неподалік від в'їзду до села. Споруда має стати першим об'єктом нещодавно створеного туристичного маршруту на Кіровоградщині під назвою «Попельнасте степова перлина». Будують вежу на вершині давнього кургану. Даний курган – це можливо, тому що спеціальних досліджень не проводилося, це давнє скіфське поховання. Адже ми знаємо, що терени наших земель – це Скіфія. Є така версія, що на місцях поховань скіфів відбувалися повторні поховання тих народів, які проживали після скіфів. І от і козаки брали ось ці підвищення, ці кургани, на яких і будували свої козацькі вежі. Автор ідеї – звести вежу – директор культурно-освітнього центру Толока Валерій Жванко. Таким чином захотів зберегти культурну спадщину різних часів і різних народів, що проживали на даній території. Саме в цих місцях ховали видатних людей різних епох. Є так звані впускні поховання, тобто інші народи, які жили через декілька сот або тисяч років після спорудження кургана, так само ховали своїх героїв, царів, видатних особистостей в таких примітних містах. Вважалося, що воно наближає похованого або його душу, ну, в залежності від релігії, яку вони сповідували, до сонця, до Бога. На останніх курганах були споруджені геодезичні знаки в радянські часи, були, безумовно, спостережні пункти під час Другої і Першої світової війни, знаходять залишки. Ініціативу зведення вежі підтримав керівник громади, а у будівництві допоміг місцевий підприємець. З розумінням і повагою до об'єкта ставляться орендарі і одноосібники, які обробляють землі навколо курганів. Чорні копачі по території України руйнують ці кургани. На території Попельнастівської сільської ради вони захищені. Ми сподіваємося, що ми таким чином привернемо увагу до цього об'єкту і влади. І, безумовно, він не був би споруджений, якби не співпраця місцевої адміністрації, керівництва громади і соціально відповідального бізнесу. Ну, зокрема, одноосібника Віктора Шевченка. Загалом на території Попельнастівської громади знаходиться близько 60 курганів. Всі обліковані, мають відповідну документацію і претендують на звання туристичних об'єктів.
Якщо дивитися по карті, ми можемо спостерігати, що кургани розташовані так, що вони знаходяться в полі видимості. Ну, можна бачити з одного кургана інший курган. Якщо відповідно збудувати такі вежі при наближенні ворога, запалювали на даних вежах вогнище для того, щоб попередити про небезпеку. Для завершення будівництва залишилося укріпити споруду, зробити перекриття на поверхах та на даху козацької вежі. Презентувати новий туристичний об'єкт у Попільнастому планують до Дня українського козацтва. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Таємний друг для військовослужбовця. Акцію під такою назвою організували у Гончаренко-центрі. Охочі кропивничани уже приносять сюди подарунки тим, хто захищає нашу державу на Сході. До коробки можна додати листівку, дитячий малюнок чи лист. Акцію проводять до Дня захисників та захисниць України. Пакунки приймають до 13 жовтня включно. Бажано, щоб це були подаруночки відразу упаковані. Ми їх будемо всі через нову пошту пересилати волонтерські організації на передову в Станицю Луганську. І вони там вже будуть розподіляти, щоб в ці святкові дні передати їх хлопцям і дівчатам. Подарунки можна і для чоловіків, і для жінок. Якщо якісь подарунки гендерно орієнтовані, не знаю, там, то треба позначати, щоб ті, хто будуть передавати подаруночки від таємних друзів, знали, кому це хлопчику чи дівчинці. Восьмого жовтня очікується суха і вітряна погода. Вітер східний з переходом на північно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 10 до 16 градусів тепла, вночі від мінус 1 до плюс 5 градусів. У Кропивницькому в день очікується 12-14 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 тепла.